Біля кабінету щеплень у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 очікує Вікторія Гантимурова. Прийшла з донькою Єлизаветою, їй 6 місяців. Жінка розповідає, робитимуть планове щеплення від поліоміеліту. Це наша менша донечка, ми старшу вакцинували повністю і меншу теж. Ми рахуємо, що потрібно робити діткам щеплення, тим більше зараз в спалах поліоміеліту. Ми цікавилися в нашого сімейного лікаря, вона сказала, що якщо в нас це планово зроблено, якщо потрібно буде, будемо робити також додатково. Сьогодні тільки щеплення від поліоміеліту, профілактика дитячих паралічів. Кампанія зі щеплення дітей від поліоміеліту проходитиме у кілька етапів, каже лікарка-педіатр Валентина Рудик. Наразі у їхньому центрі щеплення проти поліовірусу з різних причин пропустили 488 дітей. Їхнім батькам телефонують медсестри і записують в електронну чергу. З 1 лютого по 18 стартує нульовий тур, в який підпадають дітки з 6 місяців, які взагалі не щеплені поліоміелітом або мають лише одне щеплення. Їм буде робитися інактивована вакцина, тобто внутрішньом'язева вона вводиться. З 1 березня по 18 березня стартує перший тур поліоміеліта, який буде проводитися вакциною оральною, тобто крапелька. Діткам будуть додатково робити крапельний поліоміеліт, ОПВ так званий. Першокласниця Софія першу дозу від поліоміеліту отримала у 4 місяці. На друге щеплення мала прийти перед школою до 6 років, але тоді не встигли, розповідає мама Софії Людмила. Тож робить це сьогодні. Тифу теж. Одна кисленька, друга сила, так гарно запекли мені голівочку. Все, Мишка. Ковтай слюнку, щоб не було в ратику нічого. Трошки ми збилися з графіку, бо так вийшло. Ми хворіли трошки, були в нас деякі проблеми, тому сьогодні останню дозу робимо. Всі робимо, старші, менші, собі, всі щеплення по графіку, по віку, всі є. Ліків від поліовірусу не існує, пояснює Валентина Рудик. Єдиний спосіб захистити дитину – це щеплення. Поліоміеліт – це важка інфекційна хвороба, дуже заразна. Нею найчастіше хворіють дітки перших 5 років життя. Але в зв'язку з тим, що зараз трошки впала щеплюваність населення, хворіють навіть дорослі. Розвивається він у кишечнику людини, виділяється зовні. І небезпечний тим, що він вражає нервову систему людини, призводить до паралічів. В 50% випадків може призвести до смерті хворої. Наразі на Вінниччині від поліоміеліту щеплено 76% дітей. Але для того, аби хвороба не поширювалася, має бути вакциновано 95%, розповідає Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації області. Вінниччина отримала 6 тисяч доз вакцини проти поліоміеліту ІПВ. Потреба в додаткову імунізації нараховує 7,5 тисяч дітей по Вінницькій області віком від 6 місяців до 6 років. В нас на складах і в закладах охорони здоров'я ще в залишках була більше тисячі доз вакцини. Таким чином ми зараз маємо всі умови забезпечити захист наших дітей проти поліоміеліту. Щеплення проти поліовірусу діти отримують безкоштовно, каже Бондаренко. Зробити це можна у центрах первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторіях загальної практики сімейної медицини та в садочках. Наталя Ксенчина, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.